Президент України Володимир Зеленський також зустрівся у Вашингтоні із законодавцями Сенату та Палати представників Конгресу США. Він подякував президенту США, обом палатам і партіям Конгресу, а також усьому американському народові за незмінну підтримку України. Слідкував за цими зустрічами, а також мала нагоду поставити запитання Зеленському і лідерам обох партій. Наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова. Катю, вітаю тебе. Вітаю, Олексію. А Катю, з ким бачився президент Зеленський у Конгресі і яким був, власне, його головний меседж під час зустрічі із законодавцями? Як ти правильно вже зауважив, бачився Зеленський з представниками і законодавцями як Сенату, так і Палати представників від обох партій. Серед тем, які обговорювали, Зеленський сам, принаймні, на своїх сторінках у соцмережах, окреслив такі питання, подяку за вже існуючу допомогу, також імплементацію та продовження цієї допомоги у різних сферах та посилення санкцій проти Росії. Важливим питанням було також обговорення того, як Конгрес може сприяти тому, щоб з України зняли, з української армії зняли усі обмеження на використання американського озброєння. Відповідаючи на моє запитання президенту України, він сказав, що Україна розраховує, що ці обмеження будуть зняти і що саме про це зараз ведуться перемовини. Пропоную послухати. Пане президенте, як ви думаєте, чи будуть зняті усі обмеження з української армії? Ми на це розраховуємо. Пане спікере, чи допоможете ви Україні зняти усі обмеження з української армії? Зараз ми не будемо відповідати на запитання по суті. Ми будемо над цим працювати. Катю, а чи вдалося українському лідеру досягти бажаних результатів під час цих зустрічей у Конгресі США? І як коментують, власне, законодавці цю зустріч із Зеленським? Я змогла поспілкуватися як з лідерами демократів, так і республіканців у Палаті представників. І так, зокрема, як Хакім Джефріс, демократ, так і спікер Майк Джонсон заявили, що зняття усіх обмежень з української армії було важливою темою обговорення. Зокрема, демократ Джефріс сказав, що передасть свою розмову із Зеленським адміністрації Байдена. А спікер Джонсон заявив, що підтримує зняття усіх заборон і наголосив, що можливість використовувати зброю Сполучених Штатів Америки, так як українці вважають за потрібне, власне, і було ідеєю, яку переслідував Конгрес, коли погоджував допомогу Україні. Пропоную послухати їхні коментарі просто зараз. Чи говорили ви про зняття обмежень з української армії? Чи ми про це говорили? Так. Я пояснив, що воля Конгресу полягає в тому, щоб дозволити їм гнучкість у використанні зброї та допомоги, яку ми вже надіслали, щоб вони могли вести війну так, як вони вважають за потрібне. І я прихильник цього. Я вважаю, що це і був намір Конгресу. Як пройшла сьогоднішня розмова з президентом Зеленським? Україна зараз просить зняти усі обмеження із української армії. Чи ви підтримуєте? Це була дуже позитивна розмова з президентом Зеленським. І ми чітко дали зрозуміти, ми рішуче підтримуємо народ України в його сміливій та мужній боротьбі проти російської агресії. Також маємо нагоду зараз послухати коментар лідера більшості демократів Чака Шумера у Сенаті, а також лідера республіканців у Конгресі Міча Маконела про те, чому зараз дуже важливо підтримати Україну, особливо після атак Росії на дитячу лікарню Охматдит у Києві. Цього тижня ми побачили, чому додаткова допомога була такою важливою і чому Америка повинна підтримувати український народ. Ми побачили це після того, як сили Путіна знищили ціле крило найбільшої дитячої лікарні в Києві. І я наголосив на цьому лідерам НАТО та главам Швеції та Фінляндії, Німеччини та Британії, які також мали окрему зустріч з нами у Конгресі. Слабкість і коливання Заходу не просто не змогли стримати ескалацію Путіна в Україні. Це породило довший, дорожчий і кривавіший конфлікт. І жорстоку агресію Путіна, його безрозсудне бряцання ядерною зброєю, його мілітаризація у космічному просторі, його використання енергетичної зброї, його репресії проти християн вдома та на окупованих територіях України, його холоднокровні атаки на цивільне населення, включаючи ракетний удар по найбільшій в Україні дитячій лікарні на початку цього тижня. Катю, дякую тобі дуже.